розмінаємося і працюємо над захистом. Вчора бігали переходи, сьогодні працюємо над захистом. Питання? Побігли, розмінаємося. Владислав Борбич збадьорився ще задовго до початку тренування. За християнським звичаєм на водохреща пірнав у крижану купіль. Нас, правда, небагато було, два чоловіка, але ми поїхали на виники, окунулися, як положено. Да, то все, емоції зашкалюють, я лично перший раз туди їхав. Спочатку трошки було, сказати, страшно, щоб не замерзнути, але нічого, окунулися, вилізли, зразу зігрілися. У тонусі гандболістів тримає і енергійна музика. Поряд із ними тренуються гімнастки. Вимушеними змінами у календарі хлопці не надто втішені. Останню неділю готувались. Останній тиждень готувались до ігор, тому сподівалися, що поєдинок у вихідні відбудеться. Все-таки останній матч ми провели 15 грудня у Запоріжжі. То дуже велика перерва. Це, звісно, погано. Та буде більше часу, щоб підготуватись. Паузи поки що не планують заповнювати спарингами. Однак навесні організують у Львові товариські зустрічі. Ми плануємо на самий початок березня провести тут у нас турнір з представництвом команд Суперліги і Вищої ліги, лідерів Вищої ліги. Це буде буревісник міста Запоріжжя, Броварське училище фізичної культури і Портовик Южний, команда, яка відновлюється, чемпіони України, вселився недавно була. А от наступний офіційний поєдинок політехнік, найімовірніше, проведе на виїзді. 6 лютого гостюватиме у запорізького «Мотора», який зараз займає другу сходинку турнірки. Львів'яни на 6-му місці. Марічка Думач, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.